Центр культури та дозвілля Мамаївської територіальної громади щиро вітає вас з новорічно-різдвяними святами. Працівники культури Мамаївської територіальної громади щиро вітають всіх з Різдвом Христовим та з Новим роком. Бажають всім щастя, миру, злагоди, гарних друзів, сонця та миру. Вітаємо з Різдвом Христовим і з Новим роком. Щастя, радості бажаєм, многоя на многоя літ. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, з Ісусом Христом, як дочекали, би так провадили, в щастю, здоров'ю, на рік дочекали цієї днини. Щоб ниточка від батька і до сина не рвалась в нашому роду, щоб з року в рік до нашої родини всміхавсь у вуз на покуті дідух. Вінчуємо вам щастям, здоров'ям, пане господарю, з Різдвом Христовим! На щастя, на здоров'ячко вам з Різдвом, як дочекали, так провадили. В щастю, здоров'ячку на рік дочекали, а від на рік до сторіки вам пан Бог призначив вік. Хай ангел торкнеться вас білим крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай мир і здоров'я наповнить ваш дім, хай щастя і радість оселиться в нім. Христос народився! Славімо Його!